в результаті, тобто в нас був другий мотор, і наші моряки наші, там, які нас везли, вони почали його знімати, ставити новий, але виявилося, що другий теж не працює. І в нас в лодці 14 людей, нас качає хвилі досить сильні, коли нема руху, то хвилі такі бала 2-3, вже так досить відчутно. І нас потихеньку почало нести на скелі. Ну, це така територія, дуже багато островів, всі вони скелясті, дуже сильно. Якщо лодку кине, то розіб'є. І всіх, тобто є реальний шанс потонути. Звичайно, цього ніхто не бачить, крім мене. І в мене починається потихеньку, я починаю на берег слати смс-ки, що нас треба рятувати і так далі. А кому, вибачте, смс-ку? Я смс-ку нашому капітану, який залишився на березі, це його діти нас везли, а капітан лишився там. Ну і капітан пише, що він вже випливає, а пливти десь хвилин 45 до того місця, де нас... І ми вже 40 хвилин десь так в морі бовтаємось. Ну, нам просто пощастило, що плив якась людина на лодці, нас підхопила, і від буквально ми хвилин 50-55 так простояли, і нас підхопила інша лодка і відбуксувала нас на інший пляж, де там ми зустріли Новий рік, на інший острів, не на той, який ми планували. Це було все нормально, тобто нормально ми там, що хотіли, зробили, підсмажили рибу, напилися рому, але, звичайно, такий трохи стрес був. Звичайно, ну, тобто, якщо ви ніколи не були на морі і не розумієте, що вас може розбити об каміння, то вас, в принципі, це була нормальна пригода. Для мене, насправді, це трохи був стрес. Звичайно, я завжди вірю, що все буде добре. Ну, тобто, на Філіппінах, там, це острів Палаван, там дуже погані, взагалі, це всі ці човни, всі ці їхні мотори, вони всі з 50-х років, 60-х років, тобто там досить техніка, скажімо так, старорежимна. Правда, після цього інциденту капітан пообіцяв, що він вже мотор поміняв. От ми в цьому році поїдемо знову і подивимось, чи поміняв, чи ні. А де це було, вибачте? Це Філіппіни, це було Ель-Нідо, якщо чули про таке місце, це північ острову Палаван. Там це називається архіпелаг Бакуїт. Одне з найживописніших місць на Філіппінах. Ну, а це природня стихія, те, що ви розповіли. А як у вас складаються стосунки з місцевим населенням? Чи бувають якісь там бандити, які гопники, по-нашому кажучи, які там нападають, можливо, там, або, можливо, якась влада якісь перешкоду чинить? Чи це без проблем? Ну, бо, наприклад, у Богдани, я пам'ятаю, вона розповідала на Фейсбуці, що вона десь з паспортом, у неї якісь проблеми були, і її не хотіли через кордон пропускати. Тобто вона мала шанс залишитися, здається, в Чилі, і її не пускали в Бразилію чи щось таке. Це непогано, це непогано залишитися там. Панове, ви знаєте, якщо їдете за кордон, то гроші то таке. Аби ви не втратили паспорт, тому що я мала Марокко, і ми втратили паспорт. Ну, я втратила паспорт на початку подорожі, ми подорожували 4 місяці, десь в кінці першого місяця це сталося. Але, ви знаєте, дуже довго не хочу розказувати, ми дійсно багато чого пережили. Одну річ скажу, якщо ви переконані в чомусь і вірите в це, то вам все вдасться. Коли я повернулася в Україну, мені сказали наші прикордонники, як ви могли на цьому папірці мати стільки штампів? Це лише для повернення в Україну, він не дає змоги подорожувати. На що я сказала? Я кажу, ви знаєте, я про це не знала. І тому я переконала всі прикордонники, всі консульства, посольства і так далі, що цей документ дає право подорожувати, і в нас такі закони. Тобто, я дійсно порушила практично багато міжнародних там угод. Порушила все, що могла. Це правда, але просто коли ви вірите і чітко в чомусь переконані, то вас, звичайно, нічого не зупинить. І тим не менше, я б хотіла повернутися до практичного погляду на цю річ. Яким чином починати подорожувати? Тому що є два варіанти. Можна поїхати з Євгеном Хільзоном в подорож, і я можу чесно сказати, він дав мені мандрівку в життя, тому що після подорожі з Євгеном я зрозуміла, що я можу їздити сама. Путівку в життя. Не мандрівку, а путівку. Мандрівку в життя. Мандрівку. В інше життя, можна сказати так, вільне. Але я б хотіла, щоб Женя розказав, він набагато краще знається на цьому, тому що він організовує сам ці подорожі. Яким чином починати стартувати? Я хочу ще відповісти на питання, яке було.
про з приводу, ну, влада ніколи не заважає, дякувати ніколи не допомагає теж, це дуже добре, не втручається ні, практично ні в яких країнах. В принципі, пригод, зв'язаних з злочинністю, в нас не було і не буває. Бо в Азії, в принципі, тобто, таке явище, як злочинність з насильством, взагалі будь-яким, це дуже рідке явище на тих теренах, скажімо так. Хоча один раз у мене була ситуація, коли намагалися нас пограбувати в Мумбаї. Дуже велика зграя, скажімо, людей. Я спочатку не зрозумів, що їх там десь 12. А я думав, їх троє, і почав битися з ними. Ну, ми, слава Богу, ми там був, приїжджав автобус, ми в нього вскочили, ми поїхали. А так, насправді, я просто не побачив, що їх багато, трохи ризикував життям. У мене просто було, оскільки я подорожував з групи, у мене була велика сума грошей зі мною. Тобто, я вирішив захищатися. Але, насправді, це було в таких дуже глухих районах Мумбаї, в Індії. І хоча це, в цій країні, взагалі, особливо нема теж злочинності, але це був якийсь такий випадок, дуже, дуже неочікуваний, скажімо так. Прийшлося битися. Це фактично єдиний раз в житті. Я в Індії був, якщо все скласти, може років 5 загалом. Якщо скласти всі подорожі. Раз на троїщі небезпечніше, я погоджуюсь. Да, ну, це була дійсно така дивна ситуація. І, ну, ми не встигли перелякатися, то мені прийшлося вдарити одну людину, і ми швидко втекли. Ну, за допомогою місцевих, до речі. Ну і питання Богдана, як же все ж таки почати? Да, насправді, я завжди починаю, мені, звичайно, не хотілося б говорити на тему таку, як доїхати з Куала-Лумпура до Сінгапуру, бо я на цю тему можу говорити годину. Коли досвід з'являється, там є багато різних способів, але я хотів би почати в першу чергу з того, що насправді до останнього часу в нашій країні будь-яка поїздка кудись, вона асоціювалася з таким питанням, як відпочинок. Тобто от у нас досі люди так кажуть, от ми йдемо відпочивати, навіть коли вони їдуть з нами в подорожі. Я раніше всім казав, у нас немає ніякого відпочинку, у нас важко, це подорожі, це складно. Ну, люди не вірять, вони думають, що це відпочинок. От я, в принципі, вважаю, що більшість людей, які зараз подорожує, українців, вони, в принципі, не дуже сильно напрягаються в житті, щоб їм відпочивати. Тому будь-яка поїздка, вона має бути просто дуже серйозною зміною обставин. Такою, яка певною мірою, звичайно, є люди, які працюють, і працюють в нервовій атмосфері, в офісах своїх там і так далі, але це не є працею, тобто більшість людей все ж таки не працює в шахті 12 годин на день. Тому краще все ж таки просто подумати, як ви хочете змінити ці там 2-3 тижні свого життя. Це перший крок. Тобто, що ви хочете дізнатись? Яка у вас є мрія? От в мене в дитинстві була мрія. Я збирав марки в дитинстві. Ну, як багато дітей мого віку збирали марки. У мене були марки Лаосу. Якась була серія марок, де було дуже багато слонів. І я от потрапив у 2009 році в Лаос, чи 2010-му. І я зрозумів, що там ніяких слонів вже нема. Що за ці часи, поки я думав, що треба поїхати в Лаос, а я думав про Лаос, там, не знаю, з 79-го року, може, з 71-го, думав про Лаос, що я хочу в Лаос. Приїхав, а слонів нема. Тобто, от, подумайте просто про це, що поки ви будете чекати, всіх слонів переріжуть, віддадуть на м'ясо, на шкіру, тому що, от, чому слонів нема в Лаосі? Тому що вони раніше рубали, допомагали рубати ліс слони, носили зрубаний ліс, коротше, замість техніки. Зараз там, де рубають ліс, в Лаосі там є техніка, слонів немає. Є там пару сотень слонів в якомусь заповіднику, треба дуже далеко їхати. Тобто, перший крок – зрозуміти, що світ дуже сильно змінюється. Тобто, зміни, які відбулися, скажімо, в Індії за останні 17 років, 15 років, вони просто… Це інша країна. Вона лишається цікавою, але вона втратила дуже багато, хоча дуже багато, в принципі, і отримала. Зміни, які відбулися в Китаї,
я не був в Китаї 15 років тому, але я розумію, що це взагалі інша країна. У нас досі люди вірять, що китайці працюють за $1 в день і їдять в день чашку рису. Але це розвинена країна, від якої насправді, що насправді, це розвинена країна, від якої ми десь років на 20 вже позаду. На 20, це серйозно. А Гонконг – це країна, від якої ми на 50 років позаду. Тобто в нас немає шансів, як в країни на сьогоднішній день, економічно і інфраструктурно так розвиватися. Але практичні, тобто ще практичний шаг такий, практичний крок. Зрозумійте, що у вас весь світ перед вами. Просто подивіться, що зараз всі ціни на авіаквитки не тільки по Євразії, а й в Африку, в принципі, як то кажуть, доступні. Тобто це за суму порядку від 500 до $800 ви сьогодні можете полетіти і повернутися в Кенію, наприклад. Можна щодо цін, скажу свій приклад особистий. Ми летіли сімейно, чоловік, я і дитина. Ми летіли в Індію, ми витратили $900 на трьох туди і назад, і плюс ще $400 на три тижні. Тобто ми в основному, скільки ми там потратили, витратили $1300 на три тижні, ні в чому собі не відмовляючи, по суті. Тут питання в тому, що такі квитки вже...